Вітаю вас! З вами магазин «Автозвук.UA». Сьогодні ми розглянемо автомобільний акумулятор, AGM, акумулятор від компанії «Voltor», модель VGM-70. Акумулятор 12-вольтовий, ємністю 70 ампер-годин, спусковим струмом 760 ампер. Акумулятор європеєць, клемма у нас на рівні з верхньою кришкою, є ще тип корпусу Азіат, там клеми над кришкою йдуть. З правим плюсом, тобто права полярність, визначається полярність дуже просто, потрібно акумулятор розвернути клемами ближче до себе, і з якої сторони плюс, така і полярність. В даному випадку у нас права полярність, правий плюс. Країна-виробник даного акумулятора – Словенія. Давайте заміряємо її розміри. Довжина 278 мм, ширина 175 і висота 190 мм. При купівлі на акумулятор обов'язково розповсюджується гарантія на нього. Також хочу зазначити, що в нашому магазині на постійній основі проходить акція. При купівлі нового акумулятора ви можете здати старий вживаний акумулятор в магазині і отримати знижку на новий. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.